Сьогодні ми знову вже зайняли незвичну позу для нас і продовжуємо наші спортивні заняття з Юлією Нищук. Юлічка, що сьогодні буде? Доброго ранку, Надя. Сьогодні ми попрацюємо також з ніжками, трішки з нашими сідничками, щоб вони були у нас красивими. Так, ми будемо піднімати таз вверх. Поїхали? Так. Згинаємо ніжки для початку. Має бути кут 90 градусів. Я все правильно роблю? Так, все, супер. Носочки можна тільки чуть-чуть на себе натягнути. Так, ми маємо підняти таз вверх і опустити вниз. Не кладучи на підлогу, ми продовжуємо. Так. Умнічка, супер, носочки натягнуті на вас. Вправа складна, дуже добре працюють у нас стегна, задня поверхня стегна в основному, сіднички, а також гомілки. Угу, хорошо. Робимо 12 разочків. Так, прес у нас тут також дуже добре працює. От, все повністю напружене. І ще одна вправа. Коли ми будемо підтягувати ніжки до себе. Зараз ми вивільнюємо, можна трішечки відсунутися від петель. Піднімаємо таз вверх. Тут не обов'язково піднімати дуже високо, так? От зафіксували на приємному рівні, так? Щоб не було її занадто тяжко. Зараз ми просто підтягуємо ніжки до себе. Таз у нас постійно зафіксований в одному положенні, так? Працюють тільки ніжки. Уже відчуваєте? Стегна. І ніжки. Якщо є нагрузочка на поперек, ми чуть-чуть більше піднімаємо таз вверх, да? І напружуємо м'язи пресу. Так, хорошо. Якщо носочки на себе, у нас працюють більше ікроножні м'язи. Відчуваєте? Хорошо, умнічка. Таких ми також робимо. 12, можна 16 разочків, щоб дати більшу. На цьому наше заняття завершено? Так. Дякую. Бережіть себе і будьте завжди здоровими.